Російські війська зосереджують наступальні дії на Бахмутському та Авдіївському напрямках, намагаючись водночас покращувати своє тактичне становище ще на трьох додаткових піднапрямках. Пане Петре, розкажіть, будьте добрі, що зараз відбувається на вашому напрямку? Розуміємо, що ситуація складна, пекельна, але, можливо, є певна динаміка. Динаміка тут не спадала. Зараз дійсно вони активізувалися на всіх напрямках, от по ділянці Бахмут. І справа, і зліва, і сам Бахмут, вони активно штурмують. Штурмують без перестанку і вночі, і день, різними підрозділами. Є підрозділи у них, які виключно спеціалізуються на штурми вночі. Є підрозділи, які спеціалізуються денний штурм, по-сірому штурмують. Перед собою гонять зеків, перед собою гонять мобілізованих, малонавчених людей. Навіть з'явились випадки, коли перед собою вони гонять наших полонених, для того, щоб уникнути знищення і вогню з нашого боку. Артилерія, танки, вони дійсно тут вони мають перевагу і в артилерійських стволах, і в БК, і, на жаль, в людських ресурсах мають більшість. Але ну, війна йде, протистояння шалене, втрати несуть вони великі, лінія тримається. Динаміка бою є постійно, ну як лінія, дещо зміщується, то їм вдається протиснути, потім їх відкидаємо назад. Загалом лінія ну, стабільно утримується. Єдине, що настільки велика динаміка, що тут не можна сказати, там постійно сидимо, десь пішли, там вдалося метрів на 100 протиснутись, десь якісь підрозділи відійшли метрів на 100 чи 50. На запасні позиції, але допомагаємо, об'єднуємося, вирівнюємо потім цю лінію. Тобто ситуація постійна війна, постійний рух, постійні штурми. Щодо ну, оце от важкість уже у цьому, навіть вже звикли до погоди, до болота, до якихось погодних обставин і холоду. Єдине, до чого звикнути не можна, це до того, що вони людськими тілами засипають, просто гонять їх і гонять. Ці полонені кажуть, що дійсно стоять загороджувальні загони, що найменший проступок карається у них смертю, тому вони вимушені лізти до нас. Якщо їм пощастить попасти в полон, ну це дійсно як виграти в лотерею, тому що, ну, по-перше, воно нелегко. По-друге, наші бійці сильно гуманізмом до них не обтяжені після Ірпеня, Бучі, да, і після всього. Ну і по-третє, що в такій динаміці воно особливо там не слухає, що воно кричить. Зазвичай, якщо бачить ворога, намагається його знищити. Хочу відмітити дві речі. Перше, це стійкість нашої піхоти, це сталеві люди. З усіх підрозділів, які і наш батальйон «Свобода», і підрозділи Нацгвардії, і ЗУшні підрозділи. Всі, хто працюють на Бахмутському напрямку, вони ну, в пекельних умовах тримають цю лінію. І друге, це наша арта. Ну, просто красавчики. Це вже вони так налучились, що з дефіцитом боєкомплекту, оскільки у них мало, вони буквально з першого-другого пострілу попадають туди, куди треба, працюють дуже грамотно і прикривають наші піхотні підрозділи і наносять враження досить серйозне ворогу. Тому ворог змушений зменшувати кількість штурмових порядків, щоб уникати артилерійського враження. Це трохи полегшує роботу піхоті. Але тим не менше ситуація важка. Важка, бо ну, реально вони переважають зараз у всьому. В БК, в артилерії, в танках, навіть в кількості піхоти. І вже якої якості та піхота, то вже інше питання. Але вони зараз намагаються взяти кількістю. Пане Петре, за яких умов може статися якийсь переламний момент і ініціатива може перейти ну, на сторону сил оборони України? Скільки, я не знаю, тисяч має втратити ворог на цьому напрямку, щоб зупинитися? Або які боєприпаси у них мають закінчитися для того, щоб більше не впиратися чолом в цей Бахмут? Є у вас розуміння? Можливо, спілкування з цими полоненими, їхніми військовими дають це розуміння?
Ну, на жаль, на це розраховувати не доводиться, тому що от якраз спілкування з полоненими, я підкреслюю, я ніколи не допитував полонених. Перше, вони мені не цікаві, їхня інформація, по-друге, у нас специфіка роботи, їх допитують відповідні служби. А спілкуватись я з ними час від часу спілкуюсь, коли є час на то. Так от, на це розраховувати не доводиться, тому що їх всіх обманюють. Їм говорять про певні умови, фінансові умови, певні умови служби, а потім заганяють і використовують просто як м'ясо. Навіть вже не поодинокі випадки, коли людський їхній ресурс вони використовували для розмінування перед нашими позиціями загороджуваних мінних загороджень. Тобто вони не па. Петро Кузик, командир батальйону «Свобода», майор Національної гвардії України, зараз перебуває на Донеччині. Ну, зв'язок трошки нестабільний. Будемо сподіватися, що найближчим часом пан Петро повернеться до нас. Ну, а ми інформуємо вас про найважливіше. Отже, Росія може використовувати дрони за будь-яких погодних умов, повідомляє Центр досліджень трофейної перспективного озброєння та військової техніки. Зокрема, полковник Олександр Заруба на брифінгу сьогодні заявив. Спеціалісти центру проводять дослідження технічних характеристик безпілотних літальних апаратів. Результати досліджень свідчать, що жодних заборон, щоб літати в будь-яких погодних умовах, нема. Бачимо результати застосування. Вчора летіли і ніщо їм не заважало. Тобто вони можуть застосовуватись за будь-яких погодних умов. Отакі от така історія. Петро Кузик, командир батальйону «Свобода», майор Національної гвардії України, повертається до нас в ефір. Є проблеми з зв'язком, ну, ви розумієте, напрямок такий, що тут було б дивно, якби цей зв'язок був сталий. Інститут вивчення війни тим часом фіксує наступну тенденцію. Російські війська можуть розпочати наступ на заході Донецької області, щоб захопити, спробувати захопити всю область. Петро Кузик, командир батальйону «Свобода», майор Національної гвардії України, з нами на зв'язку. Пане Петре, дякуємо, що повертаєтеся. Пане командире, як може змінитися ситуація після того, як впаде мороз? Загалом, ваше бачення найближчого місяця боїв на Донеччині і Луганщині? Це питання військової інтуїції, крім того всього ще. Ми на морози зараз молимося, тому що мороз трошки скріплює болото. Це от саме важче працювати взимку, коли болото і холодно. Це дуже важко і поранених евакуюють, і підвозить БК, і, ну, і взагалі техніка грузне, в'язне. Морози – це добре. Морози зменшують динаміку ворога. У нас є вже випадки, коли ворог вживає алкоголь і замерзає на позиціях. Поки що добре. Ви питали, що може змінити? Змінить ситуацію виключно збільшення з нашого боку артилерійських систем. 3-7-ки мається на увазі, БК до них і трошечки танків, щоб могли ми не просто там тримати позиції, а й не рухатись вперед. Оцю це ситуацію переламає. Можливо, у великих штабах інший задум – перемелювати, сточувати їхній наступальний потенціал. Ми не знаємо і немає інформації, ми виконуємо задачі, які перед нами стоять. Поки що стоїмо, перемелюємо цю мерзоту, стараємося виконувати якісно нашу роботу. Да, важко, да, пекельно важко, я відверто вам скажу. Але піхота витримує поки що, бійці тримаються, ніхто не скиглить, всі розуміють важливість питання, що Бахмут, він є стратегічним для нас тільки виключно тому, що це українська земля. Ворога може інші там логістичні стратегії, якісь вони собі, чи піарні стратегії. А нам це не важливо, чи Бахмут, чи будь-яке інше село. Ми так само його тримали затято, тому що це свята українська земля. І не можна їх пускати ніде. По змінам, поки що в них є цей наступальний потенціал. Хоча я вам скажу, що він вже відчутно зменшується. Можливо, їх буде якась заміна, чи там нові штурмові їм підвезуть. Можливо, це тимчасово, але зараз вони видихаються. Це навіть видно по їхнім штурмовим діям, тому що якщо раніше вони були глобальні, вони там квадратами задумували цю всю історію, то зараз вони радіють, там, якщо там 2-3 хати сільських там вдасться їм там витиснути, то це вже для них певний успіх. Тобто категорія боїв зараз це 150, може 150 метрів. Ну і з нашого боку, на жаль, також, тому що працюємо в
таких умовах, що поки що в меншості. От, власне, надзвичайно важливий момент. Пане командире, ви брали участь в обороні Києва від перших російських високопрофесійних орд. І якщо зараз порівнювати, наприклад, якість тої живої сили, якою диспонує ворог, з тамтою, так, ще лютнево-березневою кампанією, наскільки якість їхня впала і як загалом це впливає, ну, оце от наповнення бойових підрозділів відмобілізованими російськими злочинцями? Ну, якість непорівняно впала, тому що якщо там ми працювали з підрозділами спеціального призначення, високомобільними, які висаджувались там з гелікоптерів, які висаджувались з техніки, яка призначена штурмовою, які проводили штурмові дії, навіть по автоматам було видно, що там трофейних автоматів оцих нових ми набирали, там вже 12-х і так далі, то тут якість, ну це, чесно кажучи, я не скажу, що ми з бомжами воюємо. Ні, вони більш-менш для бою екіпійовані, але це, ну, видно, що їх погнали без підготовки і гонять без підготовки. Але в цьому і загроза, тому що якщо там боєць знав собі ціну, і він, окупант, навіть не дозволяв себе як м'ясо використовувати, вони маневрували, там не треба відходили, вони берегли, ну, як могли, умовний склад. То тут оцей шлак весь таке, ну, в мене враження, що у них подвійні задачі. Окрім штурму і захоплення території, у них задача утилізувати цих всіх зеків і оцих всіх народностей малих, там, які там хантиманційські всякі, там, ну, я їх там переховувати не хочу. Вони просто їх утилізовують. Пане Петре, а народ Донбаса, в лапках, звичайно, він вже закінчився в цих лавах? Ордловці мобілізовані чи добровольці, я вже не знаю. Вони ще попадаються, але вже, я вже давно не зустрічав, ну, таких матьорих. Зустрічаються ті, кого наловили на цьому. Причому от крайній полонений мав нещастя десь роздобути алкоголь. Їх тримали там для, ну, копачі ми називаємо, там, для інженерних робіт. Але він вживав алкоголь, був помічений командирами, і тому його як за провину записали в штурмові групи. Ну, йому пощастило там пораненим стати і в полон попасти до нас. От, власне, він представляв казачий полк, другий казачий полк, ну, там, ерунда якась там, але тим не менше вони ще існують, вони ще є. Дякуємо вам, пане Петре. Бережіть себе, як би це не звучало. Знаю, що деяких військових трошки дратують від цивільних такі побажання і поради, але це все, що ми зараз можемо. Божої ласки вам, пане Петре, і бійцям.